12 поранених бійців зі Світлодарської дуги доправили до Вінницького військового шпиталю. Два в реанімації. В одного з них значні скалкові ушкодження голови і тулуба. Граната вибухнула буквально поруч із бійцем. В іншого поцілив снайпер. Це найбільша кількість постраждалих за останні місяці, яких привезли до Вінниці, кажуть медики. Усі з кульовими і скалковими пораненнями. Нині стан усіх стабільний. Відбулася аеромедична евакуація. Вперше на моїй пам'яті безпосередньо з лінії зіткнення постраждали хлопці. Переліт перенесли добре. Було два госпіталізовано в середньому ступені важкості в реанімаційне відділення. У палати до бійців знімальні групи медики не пускають, кажуть, чоловіки в складному психологічному стані. Та на сходниках шпиталю вікна зустріли армійця зі Світлодарської дуги. Чоловік розповів нам деталі бойовища, в якому він отримав контузію голови. Пошли на наш штурм, перед цим була хороша артотработка по нам, і ми в свою чергу зробили просто контрудар. Кілометр назад свою вернули в свої території. Я думаю, буде ще гаряче, тому що у них по радіоперехвату було слышно, як вони говорили, пацани, там ліс ні в якому випадку не давати, тому що туди вкинуто багато бабок. Надвечір, повідомляють військові медики, у Вінниці чекають на ще один рейс санавіації із передової.